Ще одна нова магістраль. Наступного року Львів і Умань з'єднають сучасною дорогою. Трасу масштабно реконструюють за європейським зразком. Про це в коментарі Центру транспортних стратегій повідомив глава «Укравтодору» Славомир Новак. Дорогу будують в межах проєкту «Go Highway». За задумом, нова магістраль має з'єднати порти Чорного моря з Балтійським і Північним.